Христос народився. Ну, вітаю всіх з Різдвом Христовим. Дійсно, цього року є надзвичайне Різдво Христове, бо ми всі його святкуємо під час війни. Ця війна, яка дотичить кожного, вона доторкає кожного, бо кожен переживає. Свята служба у парафії Святого Йосифа в Миколаєві розпочалась молитвами та різдвяними піснями. Богослужіння 25 грудня у Різдво Христове проводитимуть із колядками та молитвами за Україну, розповідає настоятель храму отець Олександр. Сьогодні, так як ми бачимо, навколо світ говорить про мир, але ми мусимо говорити, що миром є Христос. І для того молитва, яка відбувається, свята служба Божа, є тим знаком миру, знаком любові, бо любов прийшла на світ. Для того ми, як спільнота римокатолицька в місті Миколаєві, парафія Святого Йосифа, молимося про мир. І свята Різдва, воно також має характер молитви, але ще більше молитви про мир. Сьогоднішня служба Божа урочиста, різдвяна, вона має характер дуже радісний. Для того будемо співати більше колядок. Трошки довше воно буде, десь з півтори годинки вона буде тривати, але вона наповнена більшим співом коляди. На святу месу прийшла Євгенія, переселенка зі Снігурівського району. Жінка говорить, на службі хоче помолитися за рідних. Ми зараз знаходимося в Миколаєві через те, що наше село, наш район, ми живемо аж там, в Снігурівському районі, під Каховкою. Там вже де окупували, ну, життя немає, ні води, ні світла, нічого. Ми приїхали тут трошки, щоб, як сказати, одійти, і допомагають нам люди, і одежу, і все. В церкву я прийшла, бо це велике свято. Моя мама родилася під Польщею, це всі года було, на 18-го року. І вона все ходила, і дітки хрестилися в цій церкві православній, ой, католицькій церкві. І я знайшла сьогодні, ходила, аж мокра ходила, і знайшла цю церкву, щоб тут відслужити за маму і за своїх братиків, хто помер у цій церкві. І я так розчулилася і плакала. В Миколаєві Євгенія проживає з чоловіком, діти за кордоном, тому святий вечір та Різдво проводитимуть удвох. Це я проведу, ну, буду з чоловіком вдома, будемо святкувати вечеря. Вчора була в нас свята вечеря, ми трошечки посиділи, при свічки помолилися. Сьогодні будемо продовжати. Так. Більше 25 років до Миколаївського костелу парафії Святого Йосифа ходить Ольга. В святковий день прийшла на службу, а святвечір проведе разом із сином. Важливо, щоб в Україні кожна людина усвідомила, що Ісус є найголовніший. І його народження зараз дуже важливе для кожного українця. Народження в своєму серці, в кожній родині, в кожній сім'ї. Враховуючи даний режим військовий, то проведу із сином, так як ми не в повному складі зараз сім'я знаходиться. Ось, і тому не передбачається, ну, якби гучних, ну, будемо вдвох із сином святкувати Різдво. Ну, перше спочатку служба, на службі Божій святкується, а потім уже вдома. Цьогоріч більше 50 людей прийшли до Миколаївського костелу на святкову різдвяну службу, розповідає отець Олександр. Це і постійні прихожани, і миколаївці, які хотіли заспівати разом коляду та помолитися за мир в Україні. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.